Всім привіт! Вітаю в новому блозі. Як і обіцяла, продовжую нове відео. Святкування дня народження мого найменшого сина. І разом зробили відпочинок для всієї сім'ї. Дуже важко не тільки останній рік, а так вийшло, що 9 років назад, як я народила Захара, почалася війна в Україні. І в 2022 році, 24 лютого, сталося повномасштабне вторгнення знову в Україну на його день народження. Але віримо в перемогу, і наша Україна знову зацвіте. Дуже-дуже скоро. Ми їдемо на південь від міста Краків. Курортне містечко Закопане. Подихати повітрям, помилуватися красою природи. І просто провести час разом. Не всі мої діти зі мною, але маю надію, що скоро зустрінемось всі разом. Ще один син і дочка живуть в Україні, а я з найменшими в Польщі. Отже, запрошую і вас в нашу подорож. Приїхавши в цей мальовничий куточок, ми поселились в гостовий дім Корнелія. Чисто, гарне помешкання, привітні господарі, все по-домашньому. Вид з вікна – просто казка. Музика.
насолоджувались іграми, снігом, зимою. Доросли також в мальовничому такому будиночку, грали ігри, проводили гарно час. Ранок. Завжди прокидаюся раненько. Люблю ранкову тишу. Всі сплять. А в мене свій ритуал. Кава. От надивлюся віконечком, помилуюся ранком. Ще треба зняти окреме відео про мої ранішні кави. Як я люблю кожен сезон з нової кружечки. Кожна кружка до сезону, вірніше. Але це в наступних відео. Наразі новий день. Зранку ми завітали в столову. Польська столова зроблена, вірніше, хотіла сказати, польському декорі, польської культури. Дуже так гарно, по-домашньому, приємно. Багато ручної роботи. Така, ну, похоже, як і в нас, в українців. Дуже багато декорування схожого. На нас чекав багатий сніданок. Багато видів польської національної кухні, їхніх страв. Ось так розпочався наш другий день. Після сніданку ми вирушили в термальні басейни. Чекаю вас у наступних відео. Надіюся, що вам подобається така тема. Пишіть, які би ви відео ще хотіли побачити. Підтримайте мене лайками. І до зустрічі в наступному відео.